життя чи в місто із давньою історією. Перша згадка про нього в документальних джерелах датується 1329 роком. Цього року зазвичай насичену різноманітну святкову програму до Дня міста скоротили через карантинні обмеження. Відгукнувшись на ініціативу міської влади, сотні мешканців громади долучилися до віртуального відзначення Дня міста і заполонили інтернет-простір святковою атмосферою. У суботу, 19 вересня, у Тячівському районному будинку культури відбулися урочистості в обмеженому форматі. Слова особливої подяки лунали на адресу лікарів, які працюють в екстремальних умовах, підприємців, що справно сплачують податки до бюджету, та всіх жителів, які упродовж цього непростого року працювали на благо міста. Що хочеться сьогодні сказати? По-перше, подякувати. Подякувати всім вам за терпіння, за довіру до влади. Місту хочу побажати процвітання. Вірю, що з такою громадою воно буде покращувати себе кожен рік. Побажати вам зберігати цю єдність, завдяки якій ви є взірцем і прикладом для наслідування інших громад в частині успішності. Тячівцям, які своєю щоденною працею змінюють Тячів на краще, вручили грамоти та відзнаки облдержадміністрації та обласної ради. Достойні фахівці своєї справи, які зробили вагомий внесок у розвиток громади, стали лауреатами почесних відзнак міської ради. Тячівці кажуть, відзнаки стали неочікуваною приємністю, вдячні організаторам за свято, бажають місту процвітання, а жителям терпіння, розуміння, гарної та щасливої долі. Для тячівців саме День міста – це велика подія в кожній родині і, я думаю, для кожного тячівця. Рахунок от такої ситуації не лише в нашій країні, в цілому світі. День міста сьогодні ми святкуємо в такому форматі. Не так, як традиційно ми зазвичай звикли, але… Я дуже вдячна організаторам цього прекрасного заходу, тому що вони проклали свої зусилля і все-таки не залишили тячівців без от такої великої події. Для мене приємно, що моя робота, яку я роблю в Тячівській ОТГ по молоді, розвиваю молодіжний рух, молодіжну політику, вона відзначена такою нагородою. Минулої осені ми вирішили створити молодіжну раду Тячівської ОТГ. Ми почали працювати з молоддю, так само ми почали працювати з іноземними інвесторами, які надають кошти для грантів. Ми пишемо гранти, реалізовуємо гранти на території Тячівської ОТГ. Одним з таких великих проєктів це було створення молодіжного хабу «Балк». Ми співпрацюємо з німецькою організацією «Київський діалог». Представляємо тячівську громаду на всіх рівнях, навіть міжнародних, де тільки це можливо. У день народження міста за гарною традицією вшанували найстарших тячівців і родину, в якій народився наймолодший житель міста. До вітань на їх адресу долучився і народний депутат України Василь Петьовка. Від імені нардепа цінні подарунки передав його помічник Михайло Штивко. Родзинкою свята стало одруження пари молодят Анатолія Кулії та Міли Шафер, які дали один одному обітницю вірності і любові просто на сцельні дійства. Під час урочистостей нагороди і подарунки вручили також переможцям онлайн-конкурсів. Своїх фаворитів визначали користувачі соцмереж. Багатьох шанувальників національного одягу згуртував конкурс національного вбрання. Надзвичайно цікаве святкування. Одною з традицій цього є участь наших дітей. Юна міс, маленька міс і так національний український костюм. Хоча це була онлайн-трансляція, але одна із ізюминок таких нових. Хотіла показати красу українського народу. Дуже вдячна всім за те, що підтримали мене лайками та коментарями. Свої роботи із зображенням архітектури міста та навколишніх краєвидів представили на виставці місцеві художники та майстрині ужиткового мистецтва. Автори кажуть, Тячів надихає на творчість і зачаровує. Малюючи рідне місто, відчувають себе щасливішими. Багато талановитих тячівців, як дорослих, так і дітей, ділилися своїми художніми роботами у створеній до Дня міста групі на Фейсбуку. Ми спробували передати всю свою любов до Тячева в кераміці. Також учні приймали участь в онлайн-виставці. Це живописні роботи архітектури міста Тячева. Тячівці кажуть, пишаються рідним містом і тим, що навіть в умовах карантинних обмежень вдалося створити свято, дізнатися більше про талановитих містян та поділитися щирими емоціями.